Кожен сезон року особливий по-своєму, але осінній аромат листя манить сильніше. Подивіться на ці прекрасні та золотисті пейзажі. Осінь – це справжнє мистецтво. І просто зараз ми дізнаємося у українців, що значить для них осіння пора. Що ви любите осінь? Осінь – це те, що найзеленіша трава восени. А що надихає? Надихає люди. Осінні люди? Так. За те, що вона дуже гарна і лагідна. Таких красот, які є осінню, ви не зустрінете ніколи і ніде, правда? Листя міняє свою окрасу, і коли людина дивиться, вона насолоджується, і енергія позитивна заходить до неї, це дуже гарно. Звісно, у мене день народження осінь, я осіння, я жінщина, так що мені, я осінь дуже люблю. Оці всі красиві, ти красота, оця. Діньки гарні. Теплі деньки останні. Хоча не всі люди радуються осінній порі. Наверное, тепло какое-то. Хочеться тепла, і ти починаєш вспоминати какие-то моменти класні. Цвіта класні, жовті, красні. Вот это, наверное, очень прикольно. А вообще, я не очень-то і люблю осінь. Поэтому... А яку пору більше? Наверное, лето. Зустріли з нами такі, для яких осінь асоціюється з гармонією самотності. Гармонія, самотність для себе, відчуття свободи, щоб почути єднання з природою. На що надихає? На творчість. Малювати хочеться осінь. Різне забарвлення листя. Добрий день. Як вам сьогодні погода? Дуже хороша. Осінь за що любите? За яскраві кольори. За хорошу погоду. Теж за гарну погоду. На щось надихає? Так. На що? На писати вірші. Тож нехай осінь дарує вам незабутні враження та запалює ваш настрій. Наталія Чинталян, Сергій Краснощок. Правда тут лайв. Дякуємо всім за перегляд цього відео і нагадуємо вам, що телеканал «Правда тут» чекає вас у нашому прямому ефірі. Ну, будьте завжди разом з нами. От і молодці, що подивилися. Тепер залишаємо лайки, пишемо приємні коментарі і не забуваємо заходити якомога частіше, щоб подивитися, що вийшло новенького. We'll be right back.